Вітаю, друзі, ви на каналі MyUA. Ми говоримо про найважливіші і найактуальніші події в Україні та світі з політичним аналітиком Олександром Новохадським. Доброго дня, Олександр. Доброго. В 27 країнах Європейського Союзу пройшли вибори до Європейського парламенту. Європейська народна партія отримала більшість. Вони будуть формувати ключові органи в Європейському парламенті, але й посилились євроскептики праві партії, особливо це ми бачимо у Франції, в Бельгії, в Німеччині права партія здобула друге місце, а в Австрії перше. Про що говорять оці зміни в Європарламенті? Як ви оцінюєте подальшу перспективу на переобрання Урсули фон дер Ляйен? Бо зараз політеку говорить, що консенсусу щодо її кандидатури нема. Але сама Урсула фон дер Ляйен заявляє, що в Європарламенті буде сформована проєвропейська, проукраїнська більшість. Насправді... Що відбувається? Відбувається те, що завершується епоха цих всіх лівих маніпуляторів і пустих гасел. На сьогоднішній день ліві відрізняються від правих тільки відносинами, стосунками із свободою і уявленнями про свободу. Тому я б не приділяв би стільки уваги тим всім європейським виборам-шмиборам, тому що, по-перше, це не наша взагалі царина, і нам там нема що робити. На це нам постійно вказують усілякі, в тому числі Урсули фон дер Ляйен. Нам немає там місця. Те, що в них міняється архітектура з балаболів, прожектерів, ліваків на людей, які щось роблять руками і займаються своїми справами, я вам скажу так, що для України це набагато краща перспектива, мати справу з людьми праці, з людьми, які розуміють, що треба розбудовувати власні потужності виробничі, які абсолютно прагматично ставляться до стосунків із сусідніми країнами, які розуміють ціну власному кожному виробленому продукту набагато легше, бо це нам набагато ближче, ніж звіздуни ліваки, які говорять ні про що. Тому от така ситуація. Європа пожинає плоди перебування в умовах, які абсолютно відірвані від реальності. Оця свобода у вигляді комфорту, а комфорт у вигляді тюремної камери, вона перебуває зараз на межі руйнування. Тому там відбуваються відповідно процеси, які повністю мають замінити архітектуру політичних гравців, політичних конструкцій, які працюють в європейських державах. І якщо хочете прогноз, то дедалі більше людей будуть ставати на так звані праві позиції. Я би їх називав би не правими позиціями, я би їх називав консервативними позиціями. Я би їх називав ближчими до республіканських позицій, а не правими. На жаль, вони просто на сьогоднішній день виражають себе як праві, бо не мають. Але це перехідний такий процес. Дивіться, якщо ми візьмемо конкретно Францію, то лідер праворадикальної партії Барделла, він взяв вдвічі більше відсотків, ніж партія Макрона. Його програма базувалася на традиційних сімейних цінностях. Світ втомився від коміків і гоміків. Світ втомився від підарастів. Бо підарасти вже всіх задовбали. Що тут такого дивного? Єдині, хто себе протиставляє підарастам і людям там нетрадиційної сексуальної орієнтації, бо ми насправді знаходимося в них в заручниках. А найперші знаходяться так звані праві, які кажуть, що ми проти. Що тут такого? А якщо конкретно про Францію, можна вже сказати, що епоха Макрона підходить до кінця і... Не думаю. Макрон що себе покаже? Макрон заграє на останніх барикадах ліваків і глобалістів, для яких весь світ – це там якась своя кишеня. Тому ми бачимо Макрона в узді і всюду.
І в Китаї він, і в Австраліях він, і з пінгвінами в Антарктиді також він, і з Україною він в перших рядах. Так що я б не списував би так прямо Макрона. Подивимось. На вихідних відбувся саміт миру у Швейцарії. В ньому прийняли участь понад 90 країн світу, 80 країн підписали комюніке, 3 країни, на жаль, відкликали свої підписи. Скажіть, будь ласка, чи досяг цей саміт мети? Чи вдалося Україні долучити на свій бік глобальний південь? Серйозно? Мети? А яка мета була в цього саміту? Президент Зеленський заявляв, що він хотів зробити світову коаліцію проти Росії, але ключові країни Китай не прийняв участь, Індія не підписала, Бразилія не підписала. Яку мету досяг президент Зеленський? Знаєте, як сказати кількома словами, яка мета була в президента Зеленського, який топив за цей саміт кізяками? В нього головна мета була зробити так, щоб якісь інші країни чи інші суб'єкти вирішили замість нього долю України. От і все. Оце вся мета була Зеленського в цьому саміті. Перекласти відповідальність на когось іншого. Люди зібрались, попили кави, помилувалися швейцарськими гальпами. Ще якісь там мамані бабуа підписали з Україною обмін послами. Класний саміт, шикарний. Мету досягнули, каву швейцарську попили. Що далі? Реальність яка від цього саміту? Там тільки дві речі, які можна сказати, що вони, я не знаю, позитивні, не позитивні, але вони суттєві. Перше, що завдяки цьому перформансу ми підсвітили, чи світ більш чітко зрозумів коаліцію, хто з ким. Не лишилося сумнівів, що арабський світ з Росією. Не лишилося сумнівів, що Китай – ворог. Не лишилося сумнівів, що дуже впливова королівська сім'я Хашимітського королівства Йорданія – скажімо так, в грабу віддала порядок денний світових масштабів. От і все, що показав цей саміт. Друга річ засвідчила, що біля 80 країн світу так нічого не зрозуміли за ці 2,5 роки, які йде активна фаза війни Росії в Україні. Так нічого і не зрозуміли. Як були... Скажімо так, особами, які не дуже розуміються на тому, що відбувається, так і лишилися. А президент Володимир Зеленський, він сказав, що саміт успішний і що невдовзі протягом декількох місяців відбудеться вже другий саміт міру, в який буде залучена Росія. Для президента Зеленського будь-яка фігня являється суттєвою. Він ще книжечку напише. Перший саміт, другий саміт, третій саміт. І що далі? Що вирішив президент Зеленський на саміті конкретно? Давайте конкретно, що він вирішив? На вашу думку, як аналітика, він не зміг сплатити? Навколо України, глобальних людей. Якщо Зеленський має мету навколо себе когось сплачувати, то йому достатньо Єрмака і його дружини. Ще може маму Ріму взяти для сплачення рядов. Далі що? Які проблеми України вирішив Зеленський? Конкретно які? Конкретно, як була представлена Україна на цьому саміті? Що саме конкретно доповів Зеленський про те, щоб світ став сприймати Україну як унікальне, автентичне, світоглядне диво, за яке понад 80 країн світу ладні порвати сраку об пень? Що він там такого розказав про Україну? Продемонстрував унирлу рожу Єрмака? Дуже класна цінність. Шикарна цінність. Далі що? Я казав, що від цього дійства треба відмовлятись, бо нічого путнього цей саміт не принесе. Зберуться довбаки, поп'ють кави, погомонять і роз'їдуться. І від цього нічого не вирішиться.
Ну, так воно і сталося. А на вашу думку, що може наблизити мир і перемогу України? У вісі стає звіздюліна по Москві. Мир в Україні може приблизити тільки 1000 ракет, а краще 2. 1000 ракет по військових об'єктах в Москві, Московському окрузі і критичній інфраструктурі для запуску ядерних ракет. Нема іншого варіанту. І після цього неприхованого акту підтримки України подивитись, як себе буде поводити Іран, Саудівська Аравія там, і так далі, і тому подібне. Їх не буде видно. Після цього їх не буде видно. Точніше, буде видно на іншому саміті, де воно буде лизати руки тим, хто цей удар провів. Ну, далі що? А на цьому саміті обговорювалась ядерна безпека. А чому, на вашу думку, представника МГТ не був присутній на цьому саміті? Ядерна безпека може обговорюватись тими, хто володіє ядерною загрозою. От тими, хто володіє ядерною зброєю чи технологіями, які дають можливість отримати в осяжному майбутньому ядерну зброю, от вони можуть говорити про безпеку. Ну, оті там Барбадос, Антігуа і прочі ото от хіримєри, блін, які були Зеленським запрошені на цей саміт. Про яку ядерну безпеку вони можуть говорити? У них артилерійських систем нема, про що говорити? У них напряжонка зі стрілецькою зброєю. Які ядерні безпеки вони можуть обговорювати? Про що вони можуть говорити? Хто вони такі? Україна має лише ядерні об'єкти. Україна не має на сьогоднішній день уявлення про технологію має, а фахівців і замкненого, скажімо так, циклу отримання ядерних матеріалів, придатних для виробництва ядерної зброї, немає. Україна на сьогоднішній день себе поводить дуже специфічним чином. Україна шукає, от в особі президента Зеленського, Україна шукає собі якогось нового пана, який би мав би її вдочерити. Це неправильна позиція, відверто неправильна. До чого тут ядерна безпека, я не можу зрозуміти. Це якась така дурня, яку президент Зеленський використовує, знаєте, в якості, як воно називається правильно, в якості шантажа. От його всі його дії, всі його заяви, вони мають вигляд такого шантажування, що якщо ви нас не вдочерите, якщо ви нас там, я не знаю, не поставите нам зброю, чи ще щось не зробите, ми не будемо відповідати за ядерні об'єкти на нашій території. Ну, до чого це взагалі? Це про що? А ти про що можеш відповідати? За які ядерні об'єкти? Чи контролюєш свої ядерні об'єкти? В тебе є фахівці, які розуміються на тому, що відбувається на тих ядерних об'єктах. Ти досі не можеш визначитись, яким паливом ти будеш користуватися. Американського, європейського чи російського виробництва. Наскільки мені відомо, у нас всі реактори працюють на твелах, які російського виробництва. Ну, про що ми говоримо? Яка ядерна безпека? Про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Ну, нема предмету розмови. Ви розумієте, що на цей саміт були винесені пункти, які не мають предмету розмови з серйозними людьми. Там де було про що поговорити? Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко заявила про те, що в діях уряду передбачена корупційна складова, тому що споживачі використовують електроенергію лише атомних електростанцій. Як ви вважаєте, чи правомірно діяв уряд, коли піднімав тарифи, і чи можливо знизити тарифи, чи є якісь механізми? Ми всі ж чуємо, що перед виборами всі політики, навіть президент Зеленський, обіцяють знизити тарифи, а тарифи лише піднімаються. Соціально-економічна криза загострюється, пенсії не індексуються, а тарифи збільшуються. Які шляхи виходу з цієї ситуації? Прийняти цю реальність. Змиритися з своєю тяжкою долею. Обрати Юлію Володимирівну
черговим, не знаю чим, там, черговою фікцією на посаді президента і всім, взявшись за руки, піти в пекло. Оце така класна структура. В нас політики, які, м'яко кажучи, просвістіли свій шанс, виходять з різноманітними заявами для того, щоб нагадати про своє існування. Бабі Юлі, ну, треба подбати про зовсім інше. Там в Куяльничок десь поїхати, грязіві ванни попринімати, щоб до землі звикати. От Юлія Володимирівна дуже відірвана від землі. І це їй дуже шкодить. Вона ту землю носила в долонях, вона там розказувала про багато чого. Але насправді Юлії Володимирівні треба змиритися з тим, що вона політичний покійничок. І звикати до політичної земельки. Хлібчик роздавати нужденним, не знаю, там колгоспникам допомагати, дрони на кухні паяти. Юлія Володимирівна і атомні станції – це речі несумісні. Вони не були навіть сумісними, коли Юлія Володимирівна газом займалася. От Юлія Володимирівна, газ, да, там, ціни на електрику, комуналку – це речі несумісні. Юлія Володимирівна свій шанс прогазувала. Тепер до українців. Українці мають зрозуміти одну просту річ, що якщо українці хочуть жити в нормальній країні, їм треба поміняти головну річ, головну і базову. Той принцип, на якому влаштовуються людські світи. А людські світи влаштовуються через певні принципи в економічних стосунках. Якщо українці будуть далі погоджуватись на те, що вони є джерелом прибутків, що вони є полем компосту, на якому виростають корупційні схеми, якщо вони будуть далі сприймати, що будь-яке політичне гуано, яке вибулькнуло, має право знущатися над людьми, то нічого хорошого не буде і скоро вони будуть зватися зовсім не українцями. Головний принцип, який в Україні треба поміняти, це те, що держава має бути відділена від економіки, від слова абсолютно. Українцям треба зрозуміти, що період соціалістичної шари і отого світлого комунізму лишився далеко позаду. Якщо вони самі по себе не продбають, якщо вони самі не встановлять собі свою електричну станцію, то ніхто за них це не зробить. Ніяка Юлія Володимирівна, ніякі Володимир Олександрович, чи там Андрій Борисович, чи ще якийсь, блін, не дай Боже, Петро Олексійович. Ніхто за них подбати не буде. На сьогоднішній день джерела виробництва електроенергії – це джерело прибутків, надприбутків певних крутіїв, які привласнили собі ці об'єкти. З дозволу урядів, шмурядів, в тому числі уряду Юлії Володимирівни. Ну і що? Не буде, шари не буде. Шара може бути тільки, коли ви собі самі встановите електростанцію. Це буде ваша персональна електростанція. Все. А хіба справедливо, що українські тарифи, вони на рівні вже з європейськими, а зарплати і пенсії, ну, не відповідають європейським? Що значить справедливо? Звісно, справедливо. Вам же ж подобається це, правильно? Українці терплять, платять, радіють, плекають надії, донатять на ЗСУ, кричать «Слава Україні!» – все нормально. В Україні все нормально, в Україні все всіх влаштовує. Давайте про «плекають надії». Давай. В червні місяці виповнилось 10 років, як мером столиці був обран Віталій Володимирович Кличко. За 10 років було різне, і ще на початку повномасштабного вторгнення його реально розцінювали як впливового такого кандидата в президенти. Але та ситуація, яка зараз сталася з метро, та ситуація, яка складається після кожного лівня, коли в нас озера з'являються на вулицях і проспектах. А до чого тут Віталій Кличко?
Як ви можете його оцінити як очільника столиці? Що значить очільник столиці? Мера міста. Ну, мер і очільник – це дві різні іпостасі. Ну, мер міста, а що вам не подобається в місті? Подивіться, які гарні клумби. Подивіться, які парки він будує. Завдяки його програмі спортом може займатися кожен. Що вам не подобається? Але дивіться, в Києві було відкрите останнє метро в 2013 році, а зараз на півроку закрили 4 станції метро. Ви його обирали як розумного чи як красивого? Я за господарника голосував. Як Кличко господарник? А ні, я за Кличка не голосував. Я не знаю. Ну, от питання в тому, що обіцяв Кличко, коли йшов в мери? Він обіцяв зробити українську столицю європейською столицею по всім показникам. Ну він зробив, подивіться, які повна відсутність паркінгів, які красиві в нас евакуатори, як вони гарно працюють, по-європейськи, які красиві в нас стали дороги з абсолютно європейськими способами розмітки, стовпчики оці сталеві, абсолютно європейські. Що? Що вам не так? Абсолютно як Європа. От для мене декотрі ділянки облаштування київських вулиць, вони абсолютно ідентичні до Праги, наприклад. До Барселони, от, до речі, дуже. Взагалі, я їду, я не знаю, де я знаходжуся. Чи то я в Барселоні, тільки доколи до паркінга справа доходить, я розумію, що я таки в Україні, а не в Барселоні. Ну і що? Розумієте, діяльність можна оцінювати по якихось конкретних речах. Які, ну, люди прагнуть, чого ви прагнули, чого ми, там, як кияни, да, що ми хотіли від мера отримати. От ці речі. А він знає про те, що ми хотіли отримати? Він це знає? До нього ці доводять ці вимоги, ці прохання, як вони до нього потрапляють? В нього найбільша фракція у Київраді, я думаю, через його депутатів і депутатські... Я не знаю, от у нас дуже модно останнім часом в Києві проводити усілякі акції, там, «Нєт клумбам», «Згадайте про в'язнів», там, і так далі, і тому подібне. Ну, я щось не бачив, щоб ці акції проходили під персональними адресами персональних представників найбільшої фракції в Київраді. Я не бачив, бо це єдиний шлях вплинути. Розумієте, місцеві ради не займаються політикою. Місцеві ради, функція місцевого депутата – розподіляти гроші. Ніякої політики там нема. Більша фракція, менша фракція – це не на потік грошей не впливає. На потік грошей, розподіл грошей впливає виключно позиція персональна. Депутата, який поставлений чи обраний громадою, не проводити політичну діяльність, не ходити з флажками, гаслами, там, а проводити розподіл грошей на певні програми. Скажіть мені, будь ласка, кияни ознайомлені з тими програмами, які реалізуються під проводом найбільшої фракції? А кияни аналізують, хто з депутатів, які програми підтримує? Кияни хоч чуть-чуть дупля б'ють, що там взагалі відбувається, кому роздають землю, під що і яка перспектива? Чи є взагалі генеральний план з забудови Києва? Творюють генеральний план, він був презентований командою Кличка, але досі не проголосований Київрадою. Ну, я вважаю, що такими чеснотами володіє найкращий мер, тому що він робить, що він хоче. Він займається абсолютно своїми справами, а киянам до того байдуже. От вони займаються своїми справами, а він займається своїми. Це найвищий ступінь майстерності бути мером. Що ніяк, ніхто в тебе не запитає, чим ти, людина, займаєшся. Ну, до нього ж претензій немає в киян. Нема. Ну і все. От ми з вами постійно когось критикуємо, місцеву владу, центральну владу. Ні, ми критикуємо депутатів. Юлію Володимирівну. Да. А ви скажіть, а знаєте, за що критикуємо Юлію Володимирівну? А ви скажіть, а от як свідомо підходити до виборів? Як не наступати 10 раз на ті граблі? Яку б ви б дали пораду українцям? Вони не потребують моїх порад. Вся справа в тім, що розумні не потребують, а дурням поради давати не в моїх правилах.
Я не даю порад тим людям, які в мене цих порад не питають. І ви думаєте, що це буде замкнене коло? Ні. Я впевнений в тому, що вже в Україні є зародки абсолютно інакшого порядку. І люди, які абсолютно по-інакшому мислять, все-таки здобудуть владу і будуть впорядковувати цей світ на власний розсуд. Ну, у нас так. А мешканці України, пересічні, вони приймуть будь-яку владу. Справа в тім, що в нас дуже багато людей, яким пофіг, яка влада в них. Їм все одно. Вони сприймуть будь-яку владу. У нас проблема не в людях. У нас проблема, ну, не в пересічних людях. Вони такі, як всюди. У нас проблема в тому, що в нас нема на сьогоднішній день проявленої проукраїнської, чіткої, внятної структури політичної чи надполітичної, яка би взяла на себе відповідальність і здобула таки владу в Україні. Цього нема. Є аферисти, є коміки і гоміки, є збіті льотчики, які щось там булькають зі своїх болот незрозумілих. Нема тих, хто готовий взяти на себе відповідальність і витурить оцю всю оцей весь політичний відбій, викинути його чи посунути його до його місця біля параші. У нас є політичний непотреб, який на сьогоднішній день не на своєму місці. Оцей політичний непотреб треба посувати. Нема кому. Я не бачу на сьогоднішній день людей, які готові посунути оце все непотрібне, кволе, недолуге, нікчемне, відверто непотрібне. У нас простір політичний загаджений просто тоннами непотрібних людей, які звуть себе політиками, вони не потрібні. І дуже мало людей, які хочуть сказати і можуть сказати. І вийти, і стати в повний зріст, і сказати, дякую, не треба. Не треба нам таких політиків. Не треба нам таких збитих політичних льотчиць чи льотчиків. Не треба, дякую. Ви 30 років нам по мозках їздили, розказували нам всяку дурню. Тим часом ви набивали власні кишені, тим часом ви займалися своїми, не нашими справами, своїми справами. То йдіть вже з дороги. І вибачайте, що не биті йдете. От цих людей я на сьогоднішній день не бачу. І це найбільша трагедія України на сьогоднішній день. Давайте завершимо на оптимістичній ноті. Розпочався чемпіонат світу з футболу. Вчора Україна, на жаль, програла Румунії. Ви будете дивитися матч Україна-Словаччина? Ні. Я не цікавлюся. Розумієте, футбол – це для росіян. Футбол – це для людей, які позбавлені волі. Футбол – це для нікчем, які максимум, що можуть зробити, це сидіти і вболівати за людей, які, ну, до яких не мають жодної дотичності. Футбол – це прокляття совкового способу життя. Ні, це моє персональне, абсолютно відверте, щире. Я впевнений в тому, що нормальні люди, люди волі, живі і здорові, самі грають в футбол. А не дивляться на те, як 20 кривоногих довбодятлів, блін, ганяють один м'ячик, блін, по дурному газону. Ще й гроші туди вкладають. Нема б там про що говорити. Бажаємо нашій збірній Україні перемоги і до нових зустрічей.